Свою землю, свою країну треба любити за будь-яких обставин. Ну, мабуть, нікого не треба переконувати, що любити власну матір треба і тоді, коли вона здорова, і тоді, коли вона занедужала. Ну, хто буде допомагати їй, як не її власні рідні діти? Тому відвертатися від цього, заплющати очі і робити вигляд, що ми взагалі не тутешні. І хтось прийде і нам щось тут зробить і так далі. Такого ніколи не буде. Треба робити щось самим у цій країні, у цій державі, яка є нашою, моєю, вашою. Ну, це наш спільний дім. І кому, як не нам, тут наводити лад? Більше того, я хотів би закликати не тікати з цієї країни. Якщо в вашій хаті завелися гризуни, щури і пацюки, то це абсолютно не означає, що вам треба тікати з цієї хати. Мабуть, треба вивезти гризунів. Тому що якщо ви втечете до іншої хати, там так само можуть з'явитися і гризуни, і все, що з цим пов'язано. Ми прожили цих 20 років, набили собі гуль. Я хочу побажати одного – більше не наступати на ті самі граблі. Ми вже влаштували гопак на цих граблях. Годі. Давайте рухатися далі, давайте довіряти собі, своїм дітям. Давайте бути єдиною українською родиною. Будьте патріотами.